З Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ ЕФМ Вітаємо усіх, хто долучився до прямого ефіру Києва Олег Борисов мене звати, і ми розпочинаємо програму Київ голос справа в тому, що у нас транслюється все паралельно на телеканалі Київ на Києва 98. -Київ тому ми закликаємо абсолютно усіх наших і слухачів і телеглядачів долучатися до нашого ефіру шляхом нашого вайбера. Сьогодні будемо говорити безпосередньо про знесення пам'ятників щодо дружби, так званої між Москвою та Києвом. Так само поговоримо про конфлікт між ОСМР. Президента та Київської міської державної адміністрації, які сьогодні так само у нас продовжуються, ми ну, трошки міжнародних новин зачіпнемо. Номер нашого вайбору, на який ви можете долучатися до прямого ефіру, 098 009 98 98. Долучайтесь саме зараз. Цей номер буду дублювати ще протягом ефіру. А якщо ви дивитесь телеканал Київ, номер телефону і номер нашого вайберу ви бачите на екрані. Пане Олеже, давайте розпочнемо. От якраз мій прекрасний колега Олег Борисов розпочав з пам'ятника. Пам'ятника, так би мовити, у цій дружбі між Москвою та Києвом, і зараз, начебто, ми нарешті його позбавляємося. Я думаю, що це коротка тема, але можна з неї розпочати. Я думаю, що ви підтримуєте таке рішення. Чомусь мені так здається, я не те, що підтримую, я вітаю його, і нарешті це сталося. А чому так затягнули? Я поясню, а тому, що цей пам'ятник він не підпадав під дію закону а, про декомунізацію. Угу. Як наслідок, а, потрібно було прийняти. Абсолютно політичне рішення, що в принципі і зробила Київська міська рада буквально вчора, uh -huh. а ясна річ що про основи цього рішення і суть, ну не варто. Я думаю, дуже детально вдаватися, яка може бути дружба в нинішній ситуації з Москвою і Києвом, а тут тому. Тут питання лише тому, як його швиденько знести і куди його діти в даному випадку також і відповідь на це питання, тому що у нас створюється фактично вже музей. Тоталітаризму а в Києві, це музей, де будуть збиратися такого роду експонати, які стосуються саме тоталітарних режимів. Які пам'ятники Лені а тому тут в даному випадку він туди перекочує. А це не знесення в класичному вигляді знесення як знесення повалення там і знищення а саме перенесення його гарненько, культурненько візьмуть, демонтують, перенесуть, встановлять в музеї І люди, які хочуть помилуватися тим на Пам'ятним знаком, якийсь колись для наших людей і для російських людей був дуже символічним, можуть побачити, що насправді часи мій змінюються, і друзі дуже часто стають ворогами. А як ви думаєте, те ж саме треба зробити, наприклад, з аркою дружби народів? Чи можливо ми зможемо якось полагодити ці цей пам'ятник і змінити його символічне навантаження? Знаєте, ми його вже змінили символічне навантаження, і після того як розпочались а, дії військові вже на сході і в Криму а там з'явилася тріщина. І цю тріщину зараз кожен бачить хто дивиться угу. на цей символічний знак. Він також підтверджує той факт, що відбулися такі, от дуже доленосні події, які привнесли абсолютне зміну відносин між двома народами: російським і українським, і ну поки Росія не схаменеться в своєму напрямку, а по відношенню до України я не бачу перспектив, щоб ця тріщина звідти зникла, як мінімум. Але смисл пов'язаний, Він дуже важливий це дуже правда. Навантаж. Це дуже красивий такий символічний момент, коли величезний пам'ятник можна його не зносити, а просто змінити його сенсове навантаження. Так. якщо ми заговорили про пам'ятники, що ж робити з батьківщиною мати? Тому що дуже багато активістів раніше, ще за часів, коли президентом був Порошенко, безпосередньо пан Ветрович, він акцентував увагу на тому, щоб взагалі там перепиляти цю батьківщину мати, щоб герб цей ну не герп а Прошу сірпи молодця і моло цей прибрати інші. Говорять, просто завісити чимось, інші говорять переробити. Конструктори кажуть, це зробити нереально, тому що це вилита єдина деталь. В даному випадку можливо є якась позиція депутатів Київської міської ради, можливо, якісь консультації проводяться чи все залишають так, як і її. Зараз ну справа в тому, що це не підвідомчість самої Київської міської ради, як такої, а цим займається саме центральні органи виконавчої влади, які займаються декомунізацією в прямому сенсі цього слова. Хочу сказати, що рішення вже знайдено за інвесторські кошти. Це будуть змінювати. Проект уже наскільки мені до повністю готовий і мають приступати до виконання робіт, і це ж не йдеться мова про саму статую. Йдемо лише про кілька елементів її, які потрібно просто трошки змінити для того, щоб також надати іншого сенсу. цій цій споруді, грубо кажучи, цьому пам'ятнику, цьому монументу, угу. і це дуже класно, тому що є розуміння, що йому також можна вдихнути нове життя в цей пам'ятник, його освіжити і надати йому забарвлення нових тенденцій розвитку нашої країни. Бо як не крути, це не лише символ Києва, цей монумент він реально Льно, символ батьківщини, символ України як такої, і ясна річ що він має виглядати сучасно і нести той смисл, який буде наводити на позитив, на гордість, на рух вперед. Країни і всіх людей, які на нього дивляться, я нагадаю у нас в гостях Олег Петровець, політичний експерт партії удар. Якщо ви бажаєте долучитися до нашої розмови, можете або зателефонувати на наш тоді вайбер, або написати туди повідомлення, свій коментар або питання. Номер вайберу дуже простий: 098 009 вісім, Ну і переходимо до наступної теми: теми відносин, так би мовити. От так, ми тут нещодавно вирішили помоніторити анонімні телеграм-канали з Олегом, які о, які пов'язують неофіційно, але з офісом президента, і от там ми прочитали, що Віталій Кличко поїхав на зустріч з Леонідом Чорновецьким до Грузії. Наскільки це правда можете сказати? <свісно> ну це смішно насправді. А, ну а, точно не на зустріч з Черновецьким. Наскільки я знаю, там відбувалося сходження на одну з найвищих гір Кавказу, Тому він поїхав на сходження на гору. І ага. ця інформація вже є, циркулює в змі. А тобто, там він був абсолютно був зайнятий е, фізичними на. Вантаженнями, тому що це дуже непроста і нелегка затія піднятися на велику гору, особливо якщо це в районі п'яти тисяч метрів над рівнем моря, тобто акліматизації, процеси і там холодно, і кут нахилу величезний. Тому я не думаю, що навряд. Чи можна було б на тих верхах Черновецькому з його віком там побачитися з кличком? Можливо, там телефонний зв'язок був краще. <рес> Навряд чи Також думаю, що там був хороший телефонний зв'язок. Але стосовно там от тих перипетій і тих відносин, які відбуваються надалі, от я хочу сказати, що хвилеподібно загострюються відносини між банковою і хрещатиком. Зараз Але... тиша чи навпаки загострюється? Ви знаєте, ні, не тихше є багато цікавих моментів, які не видні оку простому киянину чи простому українцю, який в принципі може хотів би бачити основну суть. А ні на що не натякаю, але в принципі, ви знаєте, кожна людина в неї керує кілька моментів. От один із таких моментів це може бути страх або особистий інтерес. І в даному випадку я бачаю, що саме в банкової керує ці два. Почуття вони вбачають в Віталі Володимировича явно політичного конкурента і розуміють, що їм треба впливати на Київ, тобто інтерес Київ страх за те, що це політичний сильний конкурент, який реально може скласти конкуренцію на наступних виборах, будь то парламентських, будь то президентських. Тому тут такі от речі, які відбуваються зараз. Ви знаєте, от приклад вчорашній мітинг мафовиків. Ви напевно чули, uh -huh. що він був uh -huh. доволі масштабний, yeah. і так далі. Але знаєте, от все це максимально просто, тому що рішення, яке виносилося в Київрад, воно максимально корисне і хороше для киян насправді, тому що всіх, вибачте, задовбали мафи в не в. Правильно розміщених місцях. Є точки, де вони можуть собі торгувати, є там, де не повинні. І це впорядковувалося. Але ми бачимо, що мафовики дуже організувалися. І якщо ви з киян також закликаю, зайти на сторінку. Співголови фракції Удар білоцерковця. А ви побачите там дуже цікаве відео з інсайду з середини, як фактично відбувалася скупка мітингарів. З фізичною передачою грошей, перекидкою на карти, зі збором з можна було просто уявити собі, знайти зайти в інтернет і просто знайти оголошення про масовку з цінами, з датами, з місцями зборів, і потім прослідкувати по цьому відову повністю всю стежечку мітингаря, який хоче заробити. Ну а на жаль, а ви розумієте, слухайте. Ну давайте відверто. Виску. Я думаю, дуже багато людей виходили. Виходили щиро, звісно. Ну тобто, зрозуміло, е, що... Є, звичайно, не треба це е, відкидати однозначно, що є ті, що щиро, але їх не була така кількість однозначно, і тут треба говорити, що ви знаєте, ну можна по різному воювати, можна воювати впряму. Там стрічки uh -huh. офісу із Київрадою і керівництвом це одна справа. А можна просто підтримувати деякі організації, які ведуть цю війну проти твого ворога, і все проти ворога, чесно кажучи, трохи заплутався. Ми йде ми, ми зараз ви говорите про те, що офіс президента не своїми руками я ні, упосередковано. Я ні на що не ні, нічого не натякаєте, але хтось чиїмось руками намагається розганяти ситуацію з. З мафовиками, як ми їх назвали, от і і зараз фактично це розганяється як ну як політична сила, хоча ну очевидно, що вони не будуть, і вони не представляють настільки великий електорат, наскільки напевно комусь хотілося би право. Ну, я не сказав би, що це аж політична сила, mm -hmm. але можна сказати про те, що це на, на, вони стали набагато організованіші. Е, у них е, з'являються ресурси, і вони починають більш активно впливати на процеси. тому от така історія. Тобто, ви вважаєте, що от зараз те, що відбувається з мафами, це супер позитивно, і ми рухаємося у правильному напрямку. А... Справа в тому, що а, мафи це в Києві одна із топових проблем, яка існує а, постійно, і люди хочуть позбутися цих речей. Я розумію дуже чітко про те, що а, є певний момент з а, малим бізнесом. Але а, я дуже також чітко розумію, що як депутат в колишньому двох скликань а, як ця проблема вирішується. Маф а, абсолютно чітко і спокійно. Я підходив до мофовиків особисто. Пропонував комунальну власність на першому поверсі. А, Знімайте, робіть магазин, працюйте, всі умови створювалися тільки перейдіть і звільніть територію біля площі на площі біля метро. Не хочуть, а чому не хочуть? Тому що коли ти потрапляєш у ну, будівлю, там санітарні норми, там контроль, там податкова, там всі речі, які потрібно сплачувати, всі внески, всі платежі. і Так угу. далі, маф стоїть це абсолютно незалежна міні-країна в місті, грубо кажучи. Він що хоче, те робить санітарні норми, як хоче, так дотримується. І так далі. Не кажу про всі. Є цивілізовані, де витримуються всі норми і так далі. Але на жаль, в більшості випадків мафи тримають саме завдяки тому, що не потрібно. Сплачувати додаткових платежів до бюджету не потрібно нести відповідальність за якість продукції не потрібно нести відповідальність за найм працівників і сплату відповідних податків, що стосується найму так, але дуже часто є проблема, що треба платити поліції по факту. Давайте відверто. Абсолютно точно згоден з вами. Це стосується і стихійної торгівлі, і мафовиків, і ми маємо розуміти, що на жаль, недореформовані дільничні інспектори це люди, які виключно з цих точок і живуть. Виключно з цих точок живуть стихійна торгівля і е, мафи, які е, на межі закону працюють на лінії закону і незакону, І як наслідок постійно відкидують кожного місяця фіксовану плату для того, щоб далі собі працювати і заробляти, пане Олеже, і тут таке питання виникає. Ну от кілька днів тому в нас був Владислав Трубіцин з партії Слуга народу, який цим обіймається безпосередньо, і тут цікаво, не вже удар та слуга народу тут знайшли порозуміння. У питанні мафів, а ви знаєте, якщо ви подивитеся а, оце це відео, і зокрема подивитися взагалі на організацію вчорашнього мітінга, то ви побачите, що а, люди, які приходили, вони а, позитивно висловлювалися про людину, яку ви ще не назвали, uh -huh. і негативно а, висловлювалися про всю Київраду. Зрозуміло, чи. зрозуміло, і можна на звершення останнє питання щодо ситуації з офісом президента з кличком. Чи можна говорити, що всі ці конфлікти вони триватимуть до кінця каденції? Ну Володимира Зеленського на раніше закінчиться за три роки. Ви знаєте, важко сказати, коли воно буде тривати і як довго буде тривати в Віталія Володимировича. Насправді є набагато більше цікавих занять ніж просто сваритися з офісом президента. В нас дуже багато роботи в Києві. Він зараз фактично не вилазить з відряджень, які стосуються не лише стос... Києва, а й міжнародних відповідно комунікацій, і так далі. І я хочу сказати, що в даному випадку є розвиток партії. Це також важлива річ зараз. Це відбувається повним ходом, тому ну чваритися, сваритися на фоні цих всіх речей, коли ці вибори будуть Бог знає. А нам своє робити, тому однозначно хочеться вірити в те, що конструктив переможе. Офіс президента це виключно його ініціатива, чи це здійснювати чи ні. А київська влада вона абсолютно відкрита і готова вийти на зустріч навіть в питаннях тих розслідувань, які вішаються зараз на київську. A lot Я нагадаю. У нас у студії Олег Петровець, політичний експерт партії Удар. Ви можете долучитися до нашої розмови, написавши своє повідомлення або зателефонувавши на наш тоді вайбер. Номер його дуже простий: 098 009 98 98. Бачу безліч питань заанонсованих. Якраз ми до наступної теми переходимо. Це питання тема НАТО, НАТО і Альянсу. Справа в тому що вчора міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що НАТО не дало жодного натяку на терміни вступу України до Альянсу. Про це він сказав в інтерв'ю одному з видань, і про що це говорить? Тому що раніше ми чули інформацію про те, що ми можемо вступати в НАТО за ПДЧ, тобто окремими там правилами, зараз ми спостерігаємо... маспостерігати сценарії на нас чекає. Казали нам таке, так зараз ми спостерігаємо, що поки що жодного натяку на вступ, бодай на строки, немає. Про що це говорить? Це говорить виключно про те, що ем, шукаються будь-які способи, щоб в е, Україна не змогла вступити. Я вам просто хронологію наведу, коли е, Блінкін, е, держсекретар Сполучених Штатів, приїжджав в Україну. Він говорив е, про те, що е, ряд країн. Альянсу не бажають на даний час, щоб Україна була членом НАТО ну на угорщину, попереду грубо кажучи, він так і сказав. А коли після цього він поїхав, почалася готуватися зустрічі Байдена з Путіним. А ви побачили, як наш президент почав їздити з турне по Європі а, до країн? І а, на мою думку, він саме комунікував стосовно якраз НАТО вступу і комунікації з усіма країнами по цьому питанню. Коли ж е, уже це питання почало вирівнюватися, і підтримка почала йти на бік України стосовно інших країн. А з інша заява з'являється про те, що ну це потрібно реформи. Потрібно реформи. в нас корупція і так далі, потрібно робити чіткі там реформи стосовно конституційного суду, антикорупційних органів і так далі, тому подібне. І тоді, от якраз, буде це. Тоді наші е, представники влади е, перші особи кажуть: то скажіть нам, що ж нам треба зробити: 1, 2, 3, 4, 5. І ви знаєте, ми вже скотилися до того рівня е, ще нижчого, ніж ПДЧ. В чому суть? Розумієте, для того, щоб стати альянс членом, uh -huh. надається план. Педачи ну подачи Так, да, так. розшифровується план дій членство, Він так переводиться. Тобто, це от якраз покроково. один, два, три, чотири, п'ять. Що треба виконати? Нам його не дають. Наша влада говорить: дайте нам, хоча б перелік той. Які треба виконати, щоб отримати ПДЧ, тобто ще нижче дайте угу. нам перелік. Тобто, ми вже до цього спустилися, і навіть нам тут кажуть, що ну ми нічого не можемо вам сказати, конкретику не дають. В результаті це може говорити про те, що а, а є шалений вплив Росії на членів НАТО, в тому числі для того, щоб Україна туди не потрапила. А б, а на нинішній ситуації кожна країна хоче з того, щоб Україна а, задовольнила свій інтерес НАТО, хоче своє щось ви. Торгувати, і це стосується в тому числі і партнерів, і не партнерів, які зараз знаходяться в НАТО, і так далі. Але саме головне, що я хочу сказати, перед тим як заявляти і ставити вимоги, і ультиматуми, чого ми не в НАТО, і скажіть, нам дайте відповідь, як ну, наш угу. президент говорив Байдену. Потрібно мати міцну основу. У нас з тих речей, які ми повинні були зробити, хоча б за цей період двох років. По стандартах добратися, хоча би адаптувати їх в законодавчому руслі, дуже небагато. І а, з тих півтори тисячі стандартів НАТО, які ми маємо адаптувати українське законодавство під нього, в нас реалізовано дуже небагато. Тому роботи в нас домашнього завдання. Вагон, вибачте, треба закачувати рукава і Верховній Раді не займатися плітками і балаканиною і переписками в цих зокрема, телеграм-каналах, а реально працювати над стандартами. І коли будуть виконана більшість стандартів, тоді можна заявляти: ми виконали домашнє завдання. У нас є основа, ми готові Давайте ми будемо в з одного боку, пане Олеже, Я з вами абсолютно погоджуюсь. З іншого ми бачимо постійно, що не розповсюджуються, що правила не ультимативні, так би мовити. Вони не розповсюджуються всі на всіх. Ну, тобто, дуже багато є виключень, коли йдеться ну, про близьких союзників. Наприклад, у нас є приклад Туреччини, яка фактично перетворюється на ісламіську державу. Ердоган е, поводиться абсолютно у своїй політиці у своєму контексті, і він не, не обертається. Постійно на союзників по НАТО він може брати участь у війні в Сирії. Він він може товаришувати з Путіним, коли хоче. А коли не хоче, він може з ним розривати стосунки, продавати байрактари, не продавати байрактари і таке інше. Ну, тобто, постійно людина веде свою політику абсолютно не і ще й каже там щось про американського великого там білого диявола, чи там повторюючи ісламський, ісламський контекст. Утім він залишається в НАТО і Туреччина залишається в НАТО, і все ну і, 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 і ці контакти вони. Продовжуються на тому рівні. Ми, очевидно, не такі, як туреччина. Ми очевидно в цьому плані. Ми очевидно не станемо квазі ісламістською країною. Утім, чомусь на нас починають розповсюджуватися якісь особливі правила. От тут здається, є відчуття несправедливості. У мене наприклад, знаєте, коли розроблялися в альянсі правила неформальні, зокрема. Там говорилося про кілька вимог, які повинна відповідати країна для того, щоб бути в Альянсі. Перший і самий основний це потрібно бути, щоб країна була на європейському театрі військових дій. Грубо кажучи, щоб це, була, щоб це був один єдиний шмат території європейського континенту, куди входить країна. Це основна вимога. Далі йде політична складова, яка відповідає там, до повинні бути дотримані права свободи і так далі, які відповідають європейським стандартам, хартіям і так далі. І третій, не менш важливий момент це військовий. Тобто там мають відповідність бути стандартами, які би в унісон могли би працювати в даному випадку. Ви знаєте, от те, що кожна країна поводить себе як хоче, і приклад з Ердоганом, він насправді дуже вдалий. Це говорить про те, що цей блок він дає можливість співпраці в певній сфері з іншими країнами, але й дає абсолютну автономію по відношенню до своїх власних інтересів, які не Альянсу. А вони суперечують? Чи альянсу даному випадку це важко сказати, розумієте, тому що ми не знаємо, чи це відбувається дії з погодження країн альянсу як члена, ага, Кури, тобто ви маєте на увазі ні. щось поза так, по поза кадром що, поза кадром. Там дуже багато є, тому що ви знаєте, а, а НАТО зараз така структура. Од згадайте. Як попередник Байдена Трамп, а, на горіхи всім роздавав за те, що вони не вносять відповідні внески по тому по ті кількості mm -hmm. фінансів ВВП країни, ну що так, Америка вносить 90% цічна, так. так тобто ці речі вони основоположні для НАТО, і в даному випадку Україна зі своїм бюджетом зі своїм ВВП вкиданням в оборонку mm -hmm. із конфліктною ситуацією з Росією, а вона не так бажана для НАТО, але вона. Бажана для НАТО в першу чергу з точки зору досвіду і стримування їхнього основного ворога Росії досвід у нас колосальний війни з Росією є а, в наші вояки в 21 столітті мають розуміння, як воювати проти новітнього озброєння агресора Російської Федерації, що є насправді основним. Противником а, альянсу НАТО тому ми дуже цікаві, і тут більше політики в прийнятті, звичайно, України до НАТО ніж раціональності тих правил, які вистроєні були цим альянсом раніше. Дякуємо вам дуже, пане Олеже, що ви долучилися до ефіру. Дякуємо за роз'яснення важливих тем і київських, і українських, і міжнародних. Дякую, вам. Олег Петровець, політичний експерт партії удар був гостем цієї години в нашій студії. Вже за кілька хвилин будемо розпочинати наступну ефірну годину. зокрема, про зато розповімо і звісно поточні новини Києва у випуску новин від нашої редакції. Отже, дякуємо, що були разом із нами. Повтор цієї програми дивіться в ефірі телеканалу Київ. Звісно, і на youtube каналі Київ. Ефем, ми будемо завершувати. Гарних усім класних вихідних. Почуємо з вами у понеділок. Діма Білобров, Олег Борисов. Дякуємо, що були разом із нами. На все добре.